На відкритті новорічної красуні вельми людно. Малечий із захопленням спостерігає за виставою згори, сидячи на батьківських плечах. На сцені – снігова королева з українським колоритом. Соні дісталася роль сніжинки. Взагалі, це не перше виступлення, але все одно я дуже хвилювалась. Тому що багато жителів хотіла всім передати своє чувство, радість. Подивитися на відкриття ялинки дніпряни та дніпрянки приходять цілими родинними підрядами. Пані Ольга привела всю свою рідню – чоловіка, дітей, онуків. Ми такі мероприятия ніколи не пропускаємо. А так согріваєтесь? Танцями! Танцями! Да, Ігорка? Така своєрідна репетиція нового року – привід замислитися над тим, як його зустрічати, вважає Віктор. Ну, хотілося б шумно і красиво, в кругу друзів, з родственниками. І я так смотрю, дочки теж подобається. Все класно, красиво, представлення супер. Наїзниця Віктора Софійка розповідає, чому вона любить Новий рік. Тому що тоді Дід Мороз приходить, який дітям, хорошим дітям подарки роздає. Нарешті довгоочікувана мить. Ялинка запалала вогнями. Конструкція виготовлена з натуральної хвої, а завдяки обертальному механізму можна розгледіти кожну її деталь. Тим часом на площі Героїв Майдану вперше настільки масово зустрічають європейське Різдво. Проводять вистави на сцені та майстер-класи для дітей. Мене звати Ріна Андріївна. Буде шарик у мене такий от зелений. Мені подобається зелений цвіт. Окрім створення іграшок власними руками, малечий із захопленням декорує імбірні пряники. Ваня встиг зробити і те, і інше. А ще я зробив такий пряник. Ну, мені от з красними, жовтими допомагала мама, а зеленими я сам зробив. А от этот шарик, от, ой, я знаєте, чому зробив разноцветом? Тому що я бачив в мультики про фіксиків, що такий рисунок називається акселекціонізм. На цьому свята не закінчуються. На дніпрян та дніпрянок чекають безліч концертів. У новорічну ніч та вже у новому, 2017-му. Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.